Олег Ляшко, Радикальна партія. Події в Авдіївці в першу чергу продемонстрували всьому світу нездатність Росії, яка вчинила агресію проти нашої держави, дотримувати слова навіть у тих мінських домовленостях, які ми завжди критикували, тому що вважаємо, що ці мінські домовленості не дають можливості відновити територіальну цілісність і суверенітет нашої країни над окупованими територіями. Я думаю, що для всього світу очевидно, що ні про яке зняття санкцій з Росії, агресора, яка вбиває наших солдат, які обстрілюють мирні квартали Авдіївки, не може бути і мови. Водночас відбиття нашими мужніми, славними воїнами атак російських військ у Авдіївці продемонстрували, що в країні нарешті є армія, яка здатна захистити суверенітет і незалежність нашої країни. Від імені Радикальної партії я хочу подякувати нашим славним воїнам, рятувальникам, енергетикам, усім тим, хто оборонив Авдіївку, а потім відновлював її життєпостачання. Окремо хотів би сказати щирі слова подяки колективу Авдіївського Коксохіму, який у той час, коли були перебиті енергетичні мережі, за рахунок власних можливостей підтримував життєдіяльність міста. Водночас ми розуміємо, що для того, щоб мати сильну, потужну армію, здатну захистити нашу рідну країну, ми повинні в першу чергу мати сильну економіку. На превеликий жаль, та політика, яку проводить нинішня влада в економічній царині, є політикою антиукраїнською і такою, яка перетворює, продовжує робити Україну залежною, слабкою, сировинною колонією і банановою республікою. Зараз влада підготувала до підписання меморандум з Міжнародним валютним фондом, де в чергове ставиться питання про продаж землі, про підвищення пенсійного віку, про обмеження економічного зростання, про скорочення робочих місць, про необхідність продажу необробленого лісу-кругляку. Тобто меморандум, який фактично позбавляє Україну майбутнього і можливості українців заробляти, годувати свою сім'ю і можливості мати міцну, потужну українську економіку. Тому я звертаюся з вимогою до президента України, до прем'єр-міністра зустрітися з лідерами фракцій і публічно обговорити умови меморандуму, які вони збираються підписати з Міжнародним валютним фондом. Адже потім на виконання цього драконівського антиукраїнського меморандуму будуть внесені до парламенту законопроекти, за які будуть у корупційний спосіб збирати голоси, щоб голосувати. Ніхто не має права таємно від українців вирішувати їхню долю. І коли президент говорить про необхідність проведення референдуму по НАТО, я бачу не меншу необхідність проведення референдуму щодо питання підвищення пенсійного віку і продажу землі. Влада хоче продати землю і підняти пенсійний вік. Ми категоричні противники цієї політики, і ми вважаємо, що народ має сказати своє слово. Чи треба піднімати пенсійний вік, чи створювати робочі місця, і піднімати пенсії, і піднімати зарплати. До речі, за січень місяць перевиконання доходів пенсійного фонду понад 40% від єдиного соціального внеску. Тому ми вважаємо, що є всі можливості сьогодні піднімати пенсії українцям внаслідок збільшення доходів пенсійного фонду. Тому я вимагаю від прем'єра Гройсмана, від уряду внести до парламенту законопроект про підвищення пенсій у першу чергу хоча б для півмільйона українських пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1000 гривень, які не можуть звести кінці з кінцями. Є додаткові надходження до пенсійного фонду, давайте піднімати ці пенсії. Те саме стосується захисту чорнобильців. Тривалий час, уже який рік, не виконуються соціальні програми по захисту чорнобильців. Ми вимагаємо відновити дію цих програм, і людей, які віддавали своє життя, рятуючи країну, вимагаємо, щоб соціальний захист їхній був відновлений. Ну і нарешті, пошесть в Україні грабежів, краж, розбоїв. Багаті себе захистити можуть. Охорону найняти, водія найняти. Бідні себе захистити не можуть. Тому ми пропонуємо радикально підвищити відповідальність за кражі, за грабежі. Коли влазять у хату до діда, до баби, які збирали все життя гроші на чорний день і грабують їх, мінімум 10 років тюрми без права дострокового звільнення. Для того, щоб була можливість захистити мільйони українців, які сьогодні потерпають від злочинності, від криміналу. Дякую.